питання. У ті хвилини, коли переважна більшість населення планети Земля, що з гордістю і не безпідставно вважає себе українцями, визначається та робить останні прикидки, кого саме слід посадити у головне адміністративне крісло країни, телекомпанія R1 пропонує озирнутися та уважно проаналізувати календарний осінній тижневий період посередині листопада року 2004-го, від тої пори, коли, власне, все і розпочало розпочинатися. До вашої уваги чергове явлення громадськості всебічно сферичного відеоявища про події, наслідки тих самих подій та людей, що вони своїми буденними або надзвичайно незвичайними вчинками пишуть історію теперішнього часу. Все це програма «Сфери». Мене звуть Олександр Моторний. Зрозуміла річ, що і цього разу, не відходячи від дещо раніше власноруч створених стандартів, ми будемо говорити максимально відверто, абсолютно про все. По-перше, є бажання згадати не про великі політичні вседержавні справи, їх вистачає і без будь-якого додаткового нагадування, а про астабуки. А якщо значно простіше, то про споруду між небом та землею, де вивчають дієслова, намагаються старанно брати інтеграли. Саме посередині найголовнішого політичного тижня року у селищі Буди на Харківщині нарешті вирішили шкільне питання. Відтепер місцеві підлітки вчитимуться в новій школі. Ми вже неодноразово згадували будянську шкільну історію, якщо пам'ятаєте, споруда, яка була збудована ще наприкінці позаминулого сторіччя, на початку 90-х, згоріла. Відтоді старшокласники вчилися в приміщенні колишнього ПТУ, а молодші школярі – в дитячому садку. 10 років очікування, і в Будах отримали те, чого так довго жадали. Нову школу розмістили у колишньому гуртожитку. Його реконструкцію розпочали 3 місяці по тому і завершили максимально короткий термін. Кошти на відбудову надав фаянсовий завод. Оновлений ліцей оснастили комп'ютерним класом, кабінетом профільного навчання, спортивним залом, їдальнею та всім, що потрібно для отримання якісної освіти. До речі, на урочистому відкритті школи був присутній і губернатор Харківщини. Голова правління фаянсового заводу Ігор Козак заявив, що відкриття ліцею – це лише перша, але далеко не остання приємна подія. На черзі відбудова ще 2 шкіл та кількох дитячих садків. Тиждень, що добуває свого логічного політичного завершення у межах великого міста Харкова, був досить густо розквітчений у красно-синьо-білі англійські кольори. Надзвичайно, то повноважний посол Великої Британії в Україні Роберт Брінклі зустрівся з представниками влади. Крім розмов про закреслювально-виборчі справи, сторони немало спілкувалися навколо перспектив розвитку Харківського аеропорту. Дещо пізніше у присутності дипломата з Туману Альбіону був відкритий інформаційний ярмарок «Сучасна Британія». Його організували Британська Рада та посольство Великої Британії в Україні. У першій столиці подібний захід проводився вперше. На сам кінець Роберт Брінклі висловив думку, що відносини України та Об'єднаного Королівства сьогодні розвиваються стрімко та динамічно. У фактично останній тиждень свого президентства Леонід Кучма зробив вагомий та авторитетний особистий внесок у вседержавну справу народного процвітання і окремо та досить тонко натякнув верховним українським депутатам, що, мовляв, шановні, за базар треба відповідати. Президент наклав вето на прийнятий парламентом 19 жовтня закон про затвердження прожиткового мінімуму на 2005 рік. Цей документ передбачав збільшення прожиткового мінімуму на одну людину на 70 гривень до рівня 432 гривні. У своїх зауваженнях Кучма стверджує, що мінімум був прийнятий Радою з порушеннями встановленого законом порядку. Президент вважає, що затверджені цифри базуються виключно на припущеннях про можливу інфляцію нинішнього року. Крім того, на думку поки що державного керманича, до закону не було представлене фінансово-економічне обґрунтування та не вказані джерела, за рахунок яких буде покриватися збільшення витрат з державної казни. Скоріше за все, депутати повернуться до цього питання, перед тим повторно вивчивши курс теорії економічного державного управління. Що стосується не грошово-матеріальних складових, а лише прагнення до духовності та гармонії, то на самому початку тижня у Харкові урочисто освятили новий, унікальний храм. Кілька тисяч харків'ян прийшли до єдиної в Орджонікідзевському районі церкви, аби помолитися на першій божественній літургії про благополуччя міста, заступником якого є священномученик Олександр. Історія стверджує, що, будучи архієпископом харківським, він був репресований і помер у в'язниці на початку 40-х років минулого століття. Через 50 років церква прирахувала його до числа святих. Мощі священномученика Олександра сьогодні покоїться у Благовіщенському соборі. Будівельники кажуть, що новий храм збудували у рекордно короткий термін, всього за 4 роки. Висота споруди сягає 58 метрів, а для розпису внутрішніх приміщень запросять кращих іконописців з Києво-Печерської лаври. І ще один духовно-просвітницький момент заслуговує на те, аби бути згаданим цього разу у листопаді.
Губернатор Харківщини Євген Кушнарьов відзначився на літературному поприщі. Світ побачила книга «100 кроків харківською землею». Вже відбулася її офіційна презентація. За словами автора книги, це його спроба викласти свій особистий погляд на історію та сучасність Харківщини, свої враження, відчуття та спогади. До речі, з деякими уривками з книги можна ознайомитись на сторінці Євгена Кушнарьова в інтернеті. Шановні, то був лише початок. Надалі у програмі «Сфери» буде місце абсолютно для усього. Вас очікують розповіді, роздуми та багато чого іншого. Якщо коротко, то зміст наступних хвилин сконцентрований у такому. Шикуйсь, струнко до виборчої дільниці, кроком руш. Мабуть, саме таким повинно бути найдобріше зазивальне політичне гасло дня. Екологічне питання за Зміївським сценарієм. На Харківщині поруч з потужною теплоелектроцентраллю планують створити природний парк та обладнати лікувальне джерело. Він відомий, він поважний, але, як виявляється, то не лише вчений та педагог, то й найбільша барахолка Слобожанщини. І перше, і друге безпосередньо стосуються пам'яті професора та астронома академіка Миколи Барабашова. Останні два сторіччя на Харківщині існує добра традиція навчати, навчати і ще раз навчати. Найстаріший учбовий заклад Східної України відзначає свій поважний ювілей. Тихо плескає вода, блакитна стрічка, згадуйте хоч інколи бідного студента. То не пісня, то свято студентства. На вас очікує відеодослідження про інтернаціональні традиції сучасних харківських студентів. Шановне панство, найголовніше політичне починання сезону у самому розпалі. Йдеться про головне адміністративне крісло країни у Маріїнському палаці і, власне, про те, кого пересічний жовто-синій виборець у те саме високе крісло посадить. Щось робити сьогодні суворо заборонено, окрім оговореної багато разів викреслювальної і, пробачте, опускальної справи. Цікава штука, але виявляється, за три тижні, що вони розділили перший тур президентських виборів 2004 від другого, кількість українських виборців дещо змінилася. І справа тут зовсім не в демографічному сплеску. Лілія Лотус, занурившись у глибини статистичних талмудів, спробувала з'ясувати механізм зміни чисельної кількості слобожанських виборців і добула висновку, що списки ті – то суцільний живий організм, який дихає і змінюється, як погода у листопаді. І знов завмерла країна в єдиному пориві. Людство жовто-блакитної держави готується сказати своє вагоме слово улюбленому обранцю і впевнено викреслити з бюлетеню його непримиримого суперника, тим самим засвідчивши свою відданість майбутньому зі своєї точки зору президенту. Так чи приблизно так можна було б розпочати останній сюжет про найголовнішу політичну подію року. А можна і дещо інакше. Наприклад, так. Кожен з кандидатів до останнього тяг ковдру, зіткану з голосів пересічних громадян, на своє крісло. А ми, ті самі пересічні громадяни, стоїмо перед вибором майбутньої долі в непорозумінні. Адже проблема вибору за всіх часів існування світу вважалася найскладнішою. Проте ми не станемо напружувати і без того гарячу ситуацію, і підемо іншим шляхом. Залишимо у спокої передвиборчі настрої та хвилювання і торкнемося математичних категорій, а саме кількості виборців, що вони повинні займатися виконанням свого громадського обов'язку у другому турі. Соціологи стверджують, що 21 листопада за кількістю людей, які прийдуть на виборчі дільниці на Харківщині, впевнено поб'є рекорд першого туру. Цього разу зробити свій внесок у політичну розбудову країни 80% повнолітніх респондентів першої столиці. Між тим, певна кількість громадян, на жаль, так і не дізнається, хто стане майбутнім президентом України. Їх прізвища віднині значаться у графі померлих у перші три тижні листопада. Але на зміну їм прийшла молодь, що досягла повноліття останнього осіннього місяця. Ці юнаки та дівчата пропустили перший тур, бо на той час були ще 17-річними. Нині вони отримали повне, рівне з іншими українцями, право віддати свій голос за того чи іншого кандидата. Вікторії Походенко виповнилося 18 тиждень тому. Вона студентка місцевого політехнічного університету і має чітко визначену позицію, як саме розпорядитися своїм голосом. Я, як і до совершеннолетия, так і зараз, я слідила за політичною ситуацією в нашій країні.
Наверное, единственное, что от меня сейчас зависит, это мой голос, мое право голоса, которым я могу воспользоваться и проголосовать за того или другого кандидата. Вікторія стверджує, що у своєму виборі визначилася самостійно і навіть дещо вплинула на батьків, які мали сумнів. Тож у родині Походенків щодо голосування тепер повна одностайність. Майбутню Україну Вікторія, як і її ровесники, уявляє розвинутою державою. До її розквіту дівчина намагається докласти і власних зусиль. Я думаю, що якщо проводити определену політику, якщо працювати в якомусь определеному направленні, то, в принципі, я думаю, що можна улучшити політичну ситуацію в нашій країні. Студент університету радіоелектроніки Кирило Саликін також не збирається стояти осторонь політичних процесів. Він старший за Вікторію на 2 дні. І так само має твердий намір проголосувати за особистого симпатика. Ну, раніше, як би, не так, просто наблюдав. А зараз, як би, хочу приймати в цьому участь. Ну, я українець, я хочу голосувати. Я хочу бачити Україну другою, тому проголосувати, як би. Я студент, мені це теж, як би, касається. Цього року говорити про пасивність молоді було б перебільшенням. Особливо порівняно з минулими виборами. Юні харків'яни не бажають залишатися байдужими. Вони в повній мірі використають надане Конституцією право і опустять в урну для голосування свій власний бюлетень, в якому поставлять хрестик або галочку навпроти одного з прізвищ. Ще на самому початку літа, коли було не так гаряче на українському політичному олімпі, діючий голова держави Леонід Кучма підписав розпорядження про створення національного природного парку «Гомільшанські ліси». Це у Зміївському районі на Харківщині. Знавці стверджують, що ліси ті насправді унікальні, а ще у районі повинні обладнати Суворівське джерело. Втім, до сьогодні то лише плани. Однією з головних екологічних проблем району залишається потужна теплоелектроцентраль. На тижні влада Зміївського району переймалася більше, ніж зазвичай, питаннями розвитку екології та туризму на своїй території. Разом з чиновниками екологічну складову повсякденного існування Слобожанщини вивчала Надія Музлова. На 7-му тижні влада Зміївського району відвідала особливі місця – Суворівське джерело та майбутній національний парк «Гомільшанські ліси». Зміївщина багата на такі місця, як коропові хутора та історичні пам'ятники. Тому влада сподівається розвинути рекреаційно-туристичну систему в районі. Понад 14 тисяч гектарів долини Сіверського Донця із сосняками більш ніж віковою дібровою, городищами та скіфськими курганами отримали статус національного парку. Його отримання буде фінансувати державна казна. Крім цього визначного об'єкту, на Зміївщині є й інший, не менш важливий – потужна теплоелектроцентраль. Це техногенне надбання викидає до атмосфери за рік до 60 тонн сміття. Логічно виникає питання, як саме повинні поєднатися такі абсолютно протилежні за екологічним результатом утворення. Я уверен в тому, що ТЕЦ в настоящее время не окажет отрицательного воздействия на парк. За словами Володимира Демченка, роза вітрів в районі розташована так, що більшість викидів летить у бік від гомільшанських лісів. Передбачається, що рівень забруднення виробництвом скоро зменшиться у декілька разів. Після ремонту 8-го блоку показники шкідливих викидів зменшились у 16 разів. За рік планується провести ремонт 9-го блоку. Отже, повна заміна обладнання відбудеться не так вже й скоро, а розпочати створення заповідно-туристичного комплексу планується вже наступному році. Зрозуміла річ, якщо держава виділить на це необхідні кошти. Ситуацію тепловиробництва перешкода для створення національного парку можна й перевернути. Тоді природна зона відпочинку. Це толчок, який дає можливість толкати, проталкувати і ускорити темпи реконструкції Зміївської ТЕС. Так вже сталося, що рік 2004 видався досить врожайним для Харкова на круглі цифри та дати. Не встигла з пам'яті народної вивітритися цифра 350 та святкові спогади про козака Харка та його вірного коня, що вони на пару заснували місто, як на горизонті намалювалася цифра 200. Вона прямо стосується Василя Каразіна та його прагнення до всенародної університетської освіти. Найстаріший вищий учбовий заклад Східної України – Харківський національний університет імені Каразіна – розпочав святкові заходи. Розпочав гучно, урочисто та ефектно. Про окремі епізоди історії «Альма-Матер» дізнавався Ігор Паюсов. Вже сам факт заснування 200 років тому університету у Харкові приховував неабияку інтригу.
З одного боку, на початок 19-го століття це було невеличке губернське містечко, де нараховувалось лише 5363 душ мужського пола, що значило менше, ніж на той час у Києві, Одесі чи Єкатеринославі. Але тоді у місті вже понад 70 років існував славнозвісний середній учбовий заклад – Харківський колегіум. Та мандрував геніальний філософ Григорій Сковорода, який мав просвіщених прихильників. Та існувало багато навчальних шкіл. Іншими словами, місто було готове сприйняти таку амбіційну ідею, як відкриття університету. Цю ініціативу вперше виказав учений і просвітитель Василь Каразін, послідовник Сковороди і близький до імператорських кіл громадський діяч. Саме зусилля Каразіна та гарне ставлення до нього Олександра I і сприяло тому, що імператор підписав стверджувальну грамоту Харківського імператорського університету та статут. Цікаво, що у цей же день імператор підписав документи і про заснування Казанського університету. Але, незважаючи на це, Харківський вважається третім університетом в імперії. За ініціативою університету була частково вирішена давня проблема благоустрою міста. В перші роки його існування приходилося оголошувати так звані «брудні канікули». Через сезонне бездоріжжя студенти не могли дістатися університету. Після наполегливих звернень професорів до влади, вулиці міста нарешті почали вимощувати каменем. До тих далеких часів відносяться і правила для студентів, які злободенні і зараз. Каждый прийнятий в наш університет пусть не забывает ні на минуту, що он здесь ради учебы. От старательности и прилежания студентов и посещения лекций должно зависеть воздаваемая им хвала и одобрение. В интересах каждого студента, чтобы науки, которые он изучает, были записаны в конспектах. Должны быть сведения о свежих научных открытиях. Цікаво, що з роками за виключенням технологій мало що змінюється. Навіть студенти залишаються тією ж студентською братією, що і 100, і 50 років тому. І звання випускника Харківського університету вони завжди несуть з великою пошаною і гордістю та передають їх своїм нащадкам. Це зв'язано з моєю особистою історією. Мій прадід в 1908 році закінчив юридичний факультет нашого університету. І до сих пор это реликвия, диплом об окончании юридического факультета хранится в нашей семье. Он был примерным студентом. А ставлення до свят таке ж саме, як і у сьогоднішніх студентів. 150 лет університету отмечалось тоже очень торжественно. И очень мы гордились тем, что мы выпуск 150-й. Студенты, какие были 50 лет назад, и сейчас такие же. Ибо поколение студентов – это поколение бессмертное. Напевно, мало что изменится в отношении до Альма-Матер и через 50 років. Так точно и нынешние студенты не думают о том, что они будут еще отмечать 250 лет университету. И я желаю участникам этих торжеств еще поторжествовать и в 250 лет университету. Якщо запитати у середньостатистичного громадянина, який зовсім погано знає Харків, чим саме славиться перша українська столиця, то, мабуть, більшість сучасних українців і не тільки одним з перших назвуть «Барабашовське торгове диво». За неповний десяток років пустир біля однієї з зупинок метрополітену перетворився на справжній багатонаціональний базарний вулик. З легкої народної руки, тому щоденному ярмарку дали територіально обумовлену назву «Барабашовський ринок», а якщо ще простіше, то «Барабан». Не візьмусь стверджувати, які саме емоції викликав би у академіка Миколи Барабашова спосіб, у який використовують сьогодні його ім'я. Втім, діла та справи людини тої без сумніву заслуговують значно кращу. Про людину науки та викладача Харківського національного університету Миколу Барабашова – випускник того самого університету Андрій Барташов. Миколу Барабашова сміливо можна назвати підкорювачем космосу. Наприклад, хоча наш земляк сам і не висаджувався на місяці, він зробив багато для того, аби земляни доволі точно знали, що саме на цьому місяці відбувається. При цьому свої дослідження Микола Павлович робив задовго до того часу, коли почалася ера високих технологій. На жаль, у більшості харків'ян ім'я славетного астронома, академіка, ректора Харківського університету асоціюється з найбільшим в Україні базаром, тобто ринком, що розташований поблизу станції метро, названої на честь вченого. В народі цей ринок як тільки не називають, використовуючи будь-які похідні від імені нашого земляка. Це можна вважати іронією долі, а можна необачністю тих, хто приймає відповідні рішення. Наша знімальна група зустрілася з рідними академіка, і ми дізналися, що Микола Барабашов не лише видатний вчений, а й цікава людина, для якого реальність та фантазія завжди були поруч. Напевне, так і має бути з людиною, яка ще в минулому столітті присвятила все життя космосу.
У нас в доме жил шпунтик. Это такое вот что-то среднее между человечком и какой-то зверюшкой. Немножко шкодливое, но, в общем, доброе существо, с которым все время что-то происходило. Причем он еще и имитировал его появление и какие-то его действия. Так что я какое-то время даже была уверена, что он существует. И у меня даже было впечатление, что я его видела когда-то. Небо не єдине, що приваблювало видатного вченого. Мало кому відомо, що Микола Барабашов писав казки, а ще до Другої світової війни покресленням сам зробив електроінструмент, напевне, перший в Україні. Потім він його удосконалив, і зараз синтезатор від Барабашова знаходиться в його музеї в Каразінському університеті. Не так давно до назви станції метро Барабашова влада вирішила додати одне слово – академіка. Приблизно у той же час ринок, що поруч, став називатися Барабашово або торговельний центр у метро Академіка Барабашова. Отже, потроху історична справедливість відтворюється. Але скільки ще має пройти часу, аби ім'я нашого великого земляка перестало асоціюватися з далеко не кращим символом нового часу – питання риторичне. Ну вот мне рассказывал папин ученик, он ехал в метро как раз спустя несколько дней после того, как переименовали станцию. Сидела рядом бабушка с внуком. Вот. И когда объявили станцию академика Барабашова, это дитя закричало: «Бабушка, бабушка», а Барабашов стал академиком. Если бы она с самого начала называлась так, то, может быть, и рынок бы не был. Барабашова. Ринок академіка Барабашова не виходить, а ринок Барабашова виходить. Звичайно, в тому, що більшість харків'ян не знають історії своїх великих земляків, можна звинувачувати серед іншого і самих себе. За те, що часто ми залишаємося осторонь. За те, що нам не вистачає знань, пошани до історії, а може навіть і патріотизму. Втім, в Харківському, тепер Національному університеті, до 200-річчя вже відкрилася галерея, присвячена всім ректорам вузу. Гідне місце серед інших вчених та громадських діячів зайняв і стенд на честь Миколи Павловича Барабашова. До цього стенду вже прийшли студенти і відвідувачі. Тож, може, і керівництво вседержавно відомого ринку вшанує пам'ять нашого земляка, наприклад, монументом для харків'ян. А з курйозів з назвами та іменами – великі люди, напевне, мають лише сміятися. Хоча все ж навряд чи це смішно. Він чоловік з великим юмором, я себе представляю, як би він острів по цьому поводу. Вот, но я розумію, що з язика граждан уже це название не знімеш. Воно привичне і все. Но коли журналісти по телевізору говорять «Барабашовка», а говорять «неприятно». І на сам кінець, згадаю, було б неприпустимою помилкою не згадати про ту неспокійну, активну та мріючу категорію мешканців Харкова, що звуть себе простим та виразним словом – студент. 17 листопада 1939 року в окупованій фашистами Празі розстріляли студентську демонстрацію. За два роки у Лондоні на міжнародному з'їзді студенти вирішили вважати 17 листопада Днем солідарності студентів усього світу. Сьогодні в Україні понад 2 мільйони студентів. Десята частина з них долає граніт науки у харківських вузах. Це що стосується статистики та, так би мовити, офіційної точки зору. Насправді студенти – люди веселі, принаймні вдвічі веселіші, ніж звичайні смертні. Тому і своє професійне свято вони відзначають щонайменше двічі на рік. Інтернаціональні традиції, замішані на неповторному слобожанському студентському колориті, від А до Я спробувала зрозуміти Ольга Вдовенко. Станція метро «Студентська», вулиця «Студентська», пиво «Студент». Ці назви якнайкраще відповідають місту, в якому нараховується більш ніж 80 вищих навчальних закладів. Найстаріший на цьому тижні відмічав своє 200-річчя. День народження Харківського університету імені Каразіна співпав ще з одним святом – Міжнародним днем студента. В університеті святкування почалося ще зранку і до вечора перетворилося на загальні гуляння. Цьому сприяв і святковий настрій студентської молоді, і два концерти на головних площах міста. Холодна погода лише підбадьорювала студентів. Вони зігрівалися пивом та іншими напоями та гуляли напрямком від площі Свободи до площі Конституції і навпаки. Зібираємося на площі, сидимося з нашими одногрупниками, потім буде видно. Навіть юнаки та дівчата, що приїхали навчатися до Харкова з жарких південних країн, незважаючи на холод і вітер, усе-таки відзначали його із щирим українським розмахом. Віддихають, п'ють чуть-чуть, ну, позивати на дискотека.
Студентів-іноземців зараз у Харкові майже 7 тисяч. Вони тут запорівняно дешевою, але якісною освітою. Деякі навіть укладають шлюби з українськими дівчатами. Кохання коханням, але зі шлюбним посвідченням сплата за навчання стає вдвічі дешевшою. Проте харківські юні леді з цього приводу не переймаються. Вони вірять у міжнародну любов. Вони дуже хороші друзі, дуже відзивчиві. Ми добре спілкуємося з ними. Мелісі, друг, показати фотографію. Мелісі, якщо ти мене бачиш, привіт тобі. Тоже празднуют, но они собираются в основном вместе, и там в общежитии или куда они идут, просто пьют. Он должен мне позвонить, может, мы будем праздновать вместе. Слов'янський день студента святкується 25 грудня в День Тетяни. На честь матері графа Шувалова, який у 18 сторіччі підготував указ про заснування Московського університету та гімназії. З тих часів студенти звикли святкувати Тетяний день нічними гулянками, піснями та веселим галасом. Недарма у багатьох старих пісеньках римується «З п'яну» і «Тетяна». Тетянин день лишається безтурботним та веселим дотепер. Однак є невеличка різниця. В ті давні часи поліція за вказівками начальства студентів не затримувала. Зараз буває. Навіть курсанти університету внутрішніх справ, незважаючи на свою причетність до свята, в цей день пильнували веселих юнаків та дівчат. Криця, стремимося, щоб в обществі був порядок. Тобто, якщо люди випили... Призиваємо всіх смотрети на нас і брати примір з нас. От так, як ми стоїмо і... Зусилля виявилися недаремними. Для представників швидкої допомоги святкування Дня студента пройшло спокійно. Всього за вечір 17 листопада до них надійшло 5 звернень. Але до лікарні не потрапив ніхто. Власне, на сьогодні це практично все. Готуйтеся до виконання почесного обов'язку, шановні, і не переплутайте літери. За 168 годин старовинна українська народна забава, в яку час від часу розпочинають грати кілька десятків елітних політвиконавців держави, повинна добути логічного завершення. І нехай таки Олімпу досягне лише один. Є певні шанси на те, що ми усі разом не програємо, а тріумф переможця не стане результатом недотримання правил гри. Сподіваюся, що химерний хімічний елемент, який просто відсутній у періодичній таблиці і зветься національною гордістю, врешті-решт переможе. Можливо, недостачу адреналіну та інформації обіцяю компенсувати рівно за 7 днів у програмі «Сфери». Мене звуть Олександр Моторний. Дякую за увагу, бережіть себе і не сумуйте. В усякому разі зірки радять саме те. Щасливо!